В області триває прийом на військову службу за контрактом. Нагадуємо, чергова хвиля мобілізації не відбудеться, якщо буде достатньо охочих підписати контракт. Поки таких 40% від необхідної кількості. Планове завдання виконуємо порядка на 40%. Тому, ще раз кажу, військова служба за контрактом – це вибір кожного, знову ж таки, враховуючи побажання і мотивацію. Якщо ми не наберемо певну кількість людей за контрактом, то відповідно буде проводитись мобілізація і відповідно підготовчі заходи однозначно вже до цього питання проводяться. Заохочують йти в Збройні Сили зарплатою від 7 тисяч гривень, нагородами за знищену ворожу техніку, численними пільгами не лише для контрактника, а й для його сім'ї, навіть безкоштовною вищою освітою. В вищих навчальних закладах, з якими є договори Міністерства оборони, ми вже так само уточнили, що таких вузів більше сотні. І в тому числі в цей перелік військово-навчальних закладів входить і університет Шевченка, який дислокується в місті Києві. Головний комісар області каже, перелік вільних вакансій чималий, бракує не лише сержантів та солдатів, а й офіцерів та навіть водіїв і кухарів. Маючи цивільний досвід, може застосувати його у військовій справі. Це водії ж ті самі, які дуже багато потрібно. Бухгалтера, кухарі, медики – це якісь порідні спеціальності з цивільним. Також здійснюється підготовка вже на чисто військові спеціальності, такі як командири гармат, навідники, номери обслуги, начальники радіостанцій і решта посад, які потребують як наша 44-та бригада, так і інші частини Збройних сил України. Також незабаром відбудеться призов на строкову військову службу. Хоч відповідного указу президента ще не було, для військових є директива Генштабу щодо підготовки до призову. Чітко обумовлено в лютому, в березні здійснити підготовчі заходи, пов'язані з проведенням медичних оглядів і вивченням особистих якостей призивника. І додає, відправлятимуть на проходження строкової служби лише громадян віком 20-27 років. В цій же директиві обумовлено чітко, що підлягають відправці на комплектування підрозділів та частин особи, які на момент відправки досягнуть 20-річного віку. Також наголошують, в зоні АТО в жодному разі проходити армійську службу строковики не будуть.